виборчій дільниці номер 60, що знаходиться у спеціалізованій школі «Гармонія» Кам'янського, суворо дотримувалися усіх правил безпечного голосування. Були навіть спеціальні кабінки для голосування та урни для людей з підвищеною температурою. Вони заходять в окрему кабінку, яка окремо стоїть, і вона обробляється після того, як людина вийшла. І хто з температурою, окремо стоїть урна, яку він бюлетінь кидає. А до дільниці, що в коледжі фізвиховання, виборців запрошували за адресою проживання, аби не створювати зайвих черг. За тим, як проходить волевиявлення, слідкували спостерігачі. В кабінки більше одного чоловіка не заходять, з дітьми не заходять. Температуру все мірять, руки дезінфіцирують, а в урни бросають з собою, не виносять. Контролювали виборчий процес на дільницях Кам'янського поліціянти і ДСНСники. Кажуть, назбирали чимало порушень. До поліції Кам'янського надійшло 18 повідомлень про порушення виборчого законодавства. По двом фактам складено адміністративні протоколи за статтею 212 з позначкою 23. Тобто було виявлено два порушення пошкодження бюлетенів. Дані порушення відбувалися в Заводському районі міста. По іншим фактам поліція проводить перевірку. Проте ані карантин, ані черги не перешкоджали кам'янчанам зробити вибір. Щоб був порядок в місті, щоб могли заробити і потратити свої гроші, щоб наші діти жили добре, за все хороше. Забота о людях – це перше, що не на є важливе діло. Забота о людях, не о собі, щоб це саме заботились депутати. От. А ми хочемо, знаєте, щоб і на всіх остальних обратили увагу. Свій вибір на одній з дільниць зробив і чинний керманич Кам'янського, і кандидат на цю посаду Андрій Білоусов. Я голосував за дальнейшее развитие нашего города по всем направлениям, чтобы мы продолжали делать наш город благоустроенный, комфортный для жизни наших жителей, чтобы он стал одним из самых лучших городов нашей страны. Загалом у Кам'янському працювали 96 виборчих дільниць. У територіальній виборчій комісії кажуть, через карантин явка виборців низька. На 15-ту годину не перевищувала 45%. Хочу сказати, як і прогнозувалося, явка доволі низька. Тому що все ж таки ці умови карантинні, які обмеження, які встановлені цей скринінг і обмеження кількості виборців на дільниці одночасно, воно зумовило виникнення черг певних. І люди розвертаються. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».